тепер про найбільш важливі речі, про які потрібно пам'ятати, використовуючи замінник грудного молока. Насамперед, про соски. Для їхнього виготовлення зараз використовують силікон або латексну гуму. На сості може бути від 1 до 4 отворів, залежно від того, на який вік вона розрахована. За формою ці вироби бувають найрізноманітнішими – від традиційних до ортодонтичних. Останні глибоко розташовуються у ротику дитини, і її язичок при цьому рухається максимально схоже до смоктання материнських грудей. Але такі соски необхідно повертати у ротику особливим чином, щоб дитина присмоктувалася до широкої основи. Соски з витяжним кінцем непридатні для малюків, яких вигодовують ще й сумішю, коли у мами недостатньо молока. Бо тоді немовля починає лінуватися смоктати груди, адже молоко через соску надходить легше. Якщо ж дитина перебуває тільки на штучному вигодовуванні, потрібно випробовувати різні види сосок і знайти ту, яка найбільше їй пасує. При змішаному годуванні потрібно стежити, щоб отвір у сості був ані за великим, ані за малим. Перевірити це досить просто. Повернути повну пляшечку соскою додолу, не струшуючи її. Суміш повинна проходити через отвір зі швидкістю краплі на секунду. Грудне молоко має температуру тіла. Якщо мудра природа так розпорядилася, будемо вважати її рішення оптимальним. Можна легко визначити температуру дитячого харчування у пляшці, навіть не користуючись градусником. Причому за лічені секунди. Природний термометр завжди з вами. Це ваша шкіра. Крапніть трошки суміші на внутрішню поверхню передпліччя, де шкіра особливо ніжна, або на зап'ясок. Якщо ж суміш прохолодна, трохи підігрійте пляшечку. Якщо відчули, що вам гаряче, трохи вистудіть її. Якщо ж нічого не відчули, це саме те, що треба. Материнське молоко, без сумніву, краще за будь-які суміші та підходить для вигодовування немовлят, як ніщо інше в світі. Для того ж, його не треба спеціально готувати та підігрівати. Воно завжди готове для молока. Тож, здоров'я вам і вашим дітям. Довіряйте і перевіряйте.